Тож, доброго дня, продовжуємо серію тестування нової кави. Маємо таку перву гріндер. Засипав вже в кавоварку. Давайте подивимося на зерна. Так, отак вони виглядають. Що, досить гарненькі. Не досить такий невеликий скрін, але зерна симпатичні. Аромат не дуже такий сильний. Такий горіховий, чесно кажучи, кава недорога, але 100% арабіка, ото що цікаво, як 100% арабіка світлого обсмаження, достатньо не коштовна, а буде смакувати. Першу чашечку зробимо для просто наповнення, скажімо так, кавомолки, кавової системи, та й прогріви каварки. А другу вже відтестую. І, в принципі, буде зрозуміло, як буде смакувати ця кава. Наразі аромат такий горіховий. Це, в принципі, нам підказує, що кава не досить коштовна, ближче до недорогого сегменту. Але загалом, якщо брати до уваги ціну, звичайно, яка на цю каву десь гривень 500, щось таке, то, можливо, цього і буде достатньо. Так, ну, наша чашечка. Так, отак виглядає, в принципі, готовий набій. Нічого колосального, нормальна пінка, нормальний колір. Ну, візуально виглядає досить цікаво. До речі, світле обсмаження зберігає в каві досить багато СО2. І якийсь самі по собі оце СО2 – це пінка крема. От. Але чим більш кава більш темного кольору, то менше всього там лишається цього вуглецевого газу. От. То навіть якщо б в нас була кава того самого сорту, того самого зерна, обсмажити її більш темнішою до другого краку, ну, коли такі масляністі зерна виходять, то там пінка була б меншою. То отакий плюс світлого обсмаження. По смаку таке досить дивно, скажімо так, трохи при першому ковточку відчуваємо, скажімо так, благородну кислинку, але мінімально, я б сказав, що там 10% її. От, перші там 5 секунд, здається, що ми п'ємо суперарабіку, але ні. Далі відчуваються оці важкуваті горіхові нотки звичайної простої кави. То, по суті, якщо вам хочеться арабіку без будь-яких акцентів, яка про себе нагадає тільки малозамітною кислинкою, яка тут же зникне, якої майже не буде, от, і залишиться така горіхова гіркота, яка, от, в принципі, тримається коло хвилини, то, в принципі, ця кава підійде. І, звичайно, мінімальна кількість важких речовин, так скажем, які були в нас в арбузці, це як то кофеїн і інші важкі кавові масла. А в арабіці їх значно менше, ніж в будь-якій арбузці, то в будь-який купаж все ж таки вам дає якусь таку потужну бадьорість, скажімо так. А в арабіці в будь-якій, навіть такий дешевий, буде її менше. Такої кави можна і випити більше. І, в принципі, якщо ви випиваєте чашку еспресо, буває часто купажа занадто. То ви відчуваєте якусь таку супербодрість, яка не дуже то треба. А приємне таке підсилення, піднесення дає нам тільки арабік. Давайте ще разочку на трохи підостило. Більше розкривається кислинка і трохи згасає гірчинка. То, в принципі, ту каву можна пити десь хвилини за 2-3 після готування. Мені здається, да, це буде більш гарним варіантом. До речі, так, оця важкувата гіркота майже зникла, але, звичайно, вона є. Ну, недорога кава є недорога кава. Так, давайте спробуємо ріжок розігнати і спробувати цю каву. Зараз засиплю цю кавомолочку і спробуємо готувати.
Так, ну готово. 21,6 грама, це якраз те, що нам треба. Тут в мене сита 22-грамове. Звичайно, великий плюс ручного готування на ріжковій кавомашині, те, що можна не треба промивати після старої кави всю систему. Вам достатньо просто засипати в кавомолку нові зерна, вимолоти старе зерна і почати собі готувати. І ніякі там варіанти з тим, що якось перемішається старий смак з новим, його просто не буде. Це технологічно неможливо. Так, є. Вложимо наше ситечко. Трохи проливаємо і вперед до готування. Зараз подивимося, як недорога арабіка себе проявляє на рожковій кавомашинці. Таруємо і вмикаємо. Да, питання, звичайно, з помолом, що його зробити значно більше, да, бо дуже швидко тече. Будемо тоді робити на низькому тиску каву. З іншого боку, це нам дозволить повністю оцінити смак без суперважкої гіркоти якоїсь. Так, смакуємо. Каві відчувається, ну, звичайно, кислинка, яка не відчувалась би на автоматичній кавомашині. Було таке заварювання на супер великому помолі із таким нестандартним проливом дозволяє кислинці більше розкритися. Так, ну давайте я зроблю поменше, бо все ж це невірно. І будемо готувати вже правильно. Так, ну у нас буде 26 грамів. Все ж таки зменшення помолу. Звичайно, важко перемалювати кавомолці, вона намолює меншу порцію. Це зрозуміло, це логічно, це вірно. Засипаємо в наш ріжок. Нашу каву. Темперуємо і вперед до готування. Так, і подивимося, наскільки зменшення помолу нам змінить смак нашої кави. Ну і швидкість проливу так точно. Так, трохи є, але все ж помола робити треба ще менше. Ну, в принципі, наразі 25 секунд, 60 грамів. Це буде кава з акцентом 26 секунд, 70. З акцентом на кислинку, але вже без зменшення тиску. Тестую. Легка кремова кава з кислинкою, яка відчувається. Зникає ця кислинка секунд за 5. І, в принципі, лишається легка-легка гіркота. І ця гіркота трохи з часом збільшується. Так, ну давайте. В принципі, я думаю, вийшло аналогічно те, що на нашій автоматичній Юрі. Ніяк, допустимо, ріжок в зв'язку з тим, що він до нікого помола ще не налаштований, не змінив смаковий профіль цієї кави. Тобто вона не вийшла в дуже важку, а от лишилась така приємна, легка кава для тих, хто полюбляє, в принципі, американо або лунго. При таких налаштуваннях можна таким людям цю каву рекомендувати. В принципі, що ми маємо? Просто звичайна кава, без будь-яких акцентів, якщо гарно влаштувати кавоварку, буде ледь з'ясована така
з'являючися кислинка і важкувата гіркота. Але якщо зробити великий помол, виходить легка кремова кава з високою пінкою, яку можна пити і рекомендувати тим, хто не любить дуже міцну каву, а полюбляє таку класичну гіркоту, яка буде, в принципі, порядка хвилини дарувати вам смак. От. То так і є. Недорога арабіка, недорогий такий смак з акцентом в горіх, без будь-якого суперового букету. Тож так, це був Peru Grinder у нас на тестуванні. Якщо цікаво, така арабіка теж з'явиться. Вона недорога, так, для тих, хто хоче почати свої кроки в світ арабіки, але не хоче суперявної кислинки. В принципі, тут її майже немає. Тобто, кава майже без кислинки. Отак. Дякую за увагу. До побачення.